Багато людей, або ж навіть всі, можу так сказати, хочуть мати більше відвідувачів для свого інтернет-магазину, інформаційного сайту або власного блогу. Але тільки одиниці в цьому досягають успіху. В чому ж причина? І як зробити все-таки свою сторінку більш популярною у соціальній мережі? Про це ми сьогодні будемо говорити з шоуменом, ведучим Сергієм Єромою. Привіт! Привіт! Сергій, ну і звичайно, буду з того і розпочинати все-таки. Ти, тебе сторінка твоя особисто досить таки і популярна, тому і звертаюся до тебе все-таки. В чому, напевно, твій успіх заключається і що в першу чергу потрібно зробити для того, аби набрати аудиторію? Так, ну, по-перше, моя сторінка, вона така не саме популярна, тому що взяти блогерів, то в них по 100 тисяч, це нормальний показник. 8, 7, 9 тисяч, в мене кілька сторінок по справжньому, просто не всі ви знаєте. Ось, то порівнюючи в нашій області, в місті Житомирі, ну, твоя досить чому? Популярна. У нас в області є дуже багато класних блогерів. Да? Ну, можливо, популярна, тому що в мене більш працює сарафанне радіо, ось, але працює так. Ось, ну, сторінка, вона має, в першу чергу, принести або клієнтів, або приносити задоволення, якщо людина сидить в соцмережах. Задоволений заробіток. Ось, то в моєму випадку воно заробіток приносить. Ось. Щоб вона стала класною, щоб вона стала цікавою, скажу перше, треба робити класну картинку, треба писати класний текст. Все. Ось. Все інше зараз безкоштовно, продвинути сторінку свою майже неможливо. Ось. Інстаграм, Фейсбук отак зажав і навіть за гроші, якщо ви заплатите гроші і свою рекламу, бо не можна втерти очі, але закрити так, щоб ви цього не бачили. Да. Ось. Якщо ви навіть кладете гроші в свою рекламу, вона вам не принесе підписників, максимум трішки лайків, де все. Ось, щоб зробити свою сторінку популярною, треба, це всі пишуть блогери про те, що треба просто робити якісний контент, щоб це подобалось людям. Якщо це буде подобатись людям, вони до вас самі прийдуть. Якщо вони до вас самі не прийдуть, вибачте, на якими силами ви їх до себе не затягнете. Отож, розпочинаємо з тих речей, на які варто в першу чергу звернути увагу. Це, наприклад, створення контент-плану, про що ти вже щойно згадав. Да. Контент-план. Як це зробити? Краще всього і простіше всього, і одночасно це найскладніше, тому що я завжди всім це розказую, але сам так ніфіга не роблю. Ось, це треба робити рубрики, наприклад, 3-4 пости в неділю, причому в якісь самі там вибрані вами дні, умовно дні там понеділок, середа, четвер, п'ятниця. І навіщо це робиться? По-перше, кожна рубрика – це окрема тема. Це може там робота, це може бути там друга робота, бо зараз у всіх по дві роботи. Третя, це може бути улюблений кіт, там собака, і там з сім'єю ми відпочиваємо. Філософія, політика, так? Ну, філософія, політика, то вже дивлячись від чого, так. Ось, якщо ви сівохи, то можна. І виходить, що ви так можете планувати, придумувати всі ці публікації на місяць, на два місяці вперед. Тобто у вас є куча фотографій, у мене принаймні є на комп'ютері така папочка, написано так, на всяк случай, ось. І там всі фото, які з'являються з мережами, вони всі попадають в цю папку. Вони сортируються вже, які виходили в Інстаграм давно, які вже дуже давно виходили. І ці фотографії, вони публікуються на майбутнє, знаю, що в мене є там стільки-то фотографій на, запасі. На дану тематику. Ось, якщо у вас є рубрики, якщо у вас є кожна тема окремо, ви можете придумати наперед. Ваші мізки складені на те, що ви можете сісти, настроїтись, наприклад, на тему суспільне телебачення і про них вальнути 4 пости. Ось публікації. Якщо у вас, що саме складне, чому я це не роблю? Тому що, ну, чесно кажучи, впадло. Ось, ну, це дуже робити. Ну, красиво так, ти щойно сказав. Лінь, давай замінимо це слово. Лінь, так, дякую. Ось, дуже-дуже лінь це робити прямо, тому що, ну, це треба себе заставити, це треба потратити кілька днів. Ось, на неділю зробити публікації 4 штучки, це як мінімум десь 2-3 години, це я кажу про хороші. Ось, якщо ви це робите вперше, то це 1-2 дні. Ось, через тільки півроку чи через кілька місяців, коли у вас вже мізки так настроються правильно, ви зможете це робити дуже швидко. Ось, тому рубрики тематики. Короткі публікації наші сторіс, як вони впливають? Сторіс люди дивляться. Сторіс Інстаграм не заперечує передивлятися, є ж ліміти на все. Ліміт лайків, ліміт підписок, ліміт всього. Ну, до речі, я вперше чую, що є ліміти лайків і підписок, то ще знаю. Зробити експеримент, поставити 100 лайків дуже швидко і вас заблокують на кілька днів, це точно. Ось ви не зможете ставити лайки просто. Інстаграм подумає, бо у вас зламалось, він напише, що у вас щось не те. Ось. Але він подумає, що ви бот і ви користуєтесь програмою, яка ставить, це називається Mass Like, Mass Following. Ось.
сторіс можна передивлятися тисячами, є люди, які реально їх дивляться. І це круто, я не з тих людей, що їх прям всі дивлюся, але я дивлюся там, бо в мене є там підбірічка моїх друзів, яких я люблю подивитися сторіс. Ось. І, напевно, ще як зацікавлять, так? От як ти говорив про те, який текст напишуть. Да. Ну, в цьому випадку, ну, якщо людина зацікавила мене колись, я буду бачити її аватарку, я буду завжди приходити дивитися її сторіс. Якщо буду дивитися її сторіс, є всі шанси, що я прийду до неї на стрінку і поставлю лайки. Ось тому отак працює сторіс. Ось і цим треба користуватися. Це можна робити по сторізів на день, якщо у вас є бажання. Головне, щоб вони всі були знову ж таки цікаві. Прямі ефірі у все-таки в мережі їх теж дехто використовує. Як зробити їх цікавими? Ну, тут все дуже просто. Знову ж, те саме правило, повсюди одне те саме контент. Треба, ви вибираєте тему, яка буде не тільки вам цікава, яку ви можете донести людям. Ось це можете не ви можете взяти з боку якогось експерта, посадити поряд і з ним разом так інстаграмчиком розмовляти. Ось, головне розуміти, що зробити попередньо, по-любому треба якусь невелику рекламу того, що це буде оголошення. Ось це можна зробити в сторіс, в публікаціях. І далі красиво, класно розповідати. Далі треба обов'язково класне світло, як на телебаченні. Ось, або хоча б красиву білу лампу, яка вам буде світити зверху. Ось, якісний телефон – ні? Якісний телефон, якщо ви сидите в стандартній сталінській зйомній квартирі, то таке воно буде. Ось, ну, до речі, є у вас класний лайфхак, що це вже не просто блогер, вона вже там до телебачення дійшла так серйозно. Дівчина, вона колись зняла собі квартиру, і квартира була майже без нічого, там було просто ліжко, просто стіл і просто біла стіна. От на цій білій стіні вона зробила перші продажі свого магазину по-справжньому. Тому що вона майже все знімала там, вона фотографувалась на фоні цієї стіни. І навіть ніхто не міг подумати, всі думали, що це класна студія і от реально просто бімба. А в неї так повезло, що в неї на квартирі була просто біла стіна. Все. Тобто фон, світло вирішують всі питання. Тут спрацювала ще її креативність, тому що вона все ж таки додумалася стати біла стіна і от що це буде цікаво. Використання хештегів, чи впливає це? В інстаграмі впливає, в фейсбуці так собі. В фейсбуці хештеги треба використовувати в першу чергу для того, щоб зробити ваш сірий текст, щоб зробити його красивішим. От всі пишуть хештеги тільки внизу. Я пропоную їх вставляти всередину в текст. Тобто, якщо ви пишете про м'ясо і у вас буде знизу хештег м'ясо, то ви краще всередині текста відмітьте м'ясо, і у вас буде реально такий сіренький, синюватенький вже красивий текст, який вже буде виділятися, буде цікаво дивитися людям. Він буде візуально вже цікавий. Тому що згодиться чорний текст, ніхто читати не хоче. Ось в інстаграмі максимальна кількість хештегів 30 штук. Я їх ніколи не використовую. Я зараз їх 30 штук. Я зараз використовую інколи 3-4. Одне має бути обов'язково, якщо ви рекламуєте свій бренд, то це має бути унікальний хештег, тобто саме ваш. Він не має бути там Сергій Єрома, ведучий недорого тратата, наприклад, або ведучий Київ тратата, або автосалон чіп-тюнінг крута штука. Ось перший в Житомирі. Треба має бути просто там 6-8 символів і все максимум. Але щоб він реально виділявся серед інших. Ось мій Ярома принаймні колись був належить тільки мені і якомусь індусу. Ось не якомусь індусу, просто це люди всі. Ось, але кількістю публікацій я все-таки забрав на себе цей логотип. Час від часу з моїм хештегом Ярома виходять публікації в Римі. Не знаю чого, ну я там ніколи не був, і останнім часом теж. І в Індії, тому я не знаю. Не якось так. Тобто хештеги в інстаграмі працюють, в Фейсбуці так собі люди їх переглядають, але вони теж працюють. І головне, зробіть свій унікальний хештег. Лайки іншим блогерам і коментарі їм теж. Чи впливає це все-таки на популярність твоєї сторінки? Чи повертається воно? Обов'язково треба це робити. Ось якщо у вас є вільний час на це діло, ось, це можна робити, там, я не знаю, прокинулися або ще. Ну, я, до речі, не з тих людей, які пропагують, що ви прокинулися, взяли телефон. Хоча час від часу прокидається, першим беру в руки телефон. Але це виплутати будильник, і я так боруся з тим, щоб не зайти в соцмережі, тому що воно лишнє. Лайки треба ставити, коментарі треба писати класні. Тобто, якщо ви будете контр-це, контр-вес копіювали стандартно, о, класна картинка, і шперти їх всім, продумувати то, все потрібно. Треба, ну, є такі випадки, коли дуже відомим людям залишали люди коментарі, і ці дуже відомі люди писали класну ответочку, і потім вся їхня фан-зона і перебігала до, ну, не вся прям, але кілька сотень людей просто виростало. Ось, тобто коментарі треба ставити, їм можна зацікавити, коментарями можна задавати питання, можна пропагувати до, ну, тобто в них має бути своя ціль.
А лайки, ну я ж казав, багато лайків ставити не можна по-справжньому, але ставте. Ну, тому що ви ставите лайки людям, ви робите їм добро, вони роблять добро вам. Вам від цього хуже не стане. От давай з тобою вже з того, що ми вже проговорили, все-таки виділимо основні способи отримання більшої відвідуваності. А чи то сайт може бути навіть, чи то наша інтернет-сторінка. І обговоримо кожен з них в цей спосіб. Так, є у вас... Згадайте ваш телефончик, і зверху є там якраз ваш нікнейм, як ви називаєтесь, ваш логін. Ось, як ви називаєтесь, оце чорненьким жирним виділено, і ваш логін, яким ви заходите в Інстаграм, це дві текстовки, які щитує система Інстаграма пошуку. Тобто, якщо там буде написано слово там, манікюр, то і людина напише манікюр, то воно знайде вас. Тобто, весь текст, який йде всередині, просто опис, його Інстаграм не щитує. Тобто, завжди зробіть так, щоб в цих двох пунктах, ще раз нагадаю, це логін і там, де написано ваше ім'я, щоб там було хоча б одне слово, зв'язане з тим діяльністю, якою ви займаєтесь. Якщо там буде вписано хоча б це одне слово, ви маєте найбільший шанс, що ваші клієнти будуть вас знаходити. Ось, це одне з перших. Потім по поводу сайту. Сайти, є дуже багато зараз порталів, які роблять сайти безкоштовні. Ось, да, там є з реклами, але вибачте, вони безкоштовні. Можете заплатити кошти і будуть вони вже без реклами, без нічого. Є люди, які роблять сайти зараз недорого. І це реальний факт, і можна прийти замовити. Головне, щоб у вас була думка і приблизний креативний погляд, як це ви хочете. Тому що в будь-якій спеціальності, якщо ви прийдете і скажете, ну я хочу зробити не знаю як, то от вам і буде не знаю як. І цей сайт, да, дуже класно докріпити до опису Інстаграму. Також є, ми згадували, коли розмовляли з тобою, по поводу мультипосилань. Так, це ми говорили у приватній розмові. Ну, а ми з тобою так розмовляємо, що це не можна розповідати на Суспільному? Ні, можна, тому що я ще не згадувала, то люди подумають, коли це вони говорили про мультипосилання. Друзі, є така штука, коли ми спілкуємося не тільки на тему, як справи і коронавірусу. Ось, мультипосилання. Ну, просто ми зайшли до цього, і його тут треба обов'язково згадати. У нас одна хвилинка, давай за хвилинку ми згадаємо це. А, за хвилинку. Мультипосилання – це штука, де ви отак клацаєте, і вам відкривається таке маленьке вікон. Дуже зручний перегляд з телефону, і там є, ви можете прикріпити перехід на ваш сайт, перехід на ваш номер телефону, перехід на Facebook, на Instagram, на TikTok, якщо ви вже там є. Ось, і людям, вашим клієнтам дуже зручно буде знайти і подивитися вашу інформацію. Ви можете зробити силочку, ну, в моєму випадку як? У мене було мультипосилання, зараз його поки що вимкнув, у мене було перехід на телефон, перехід на Facebook і перехід на моє промо-відео. Все. Тобто, щоб люди могли подивитися, як я працюю, як мене знайти, як до мене це теж є один із способів такої популярності. Та справді на цю тему, Сергій, з тобою могли би ще, я бачу, говорити, сьогодні говорити. На жаль, час нашого ефіру, він обмежений, і ми мусимо з тобою завершувати розмову. Так, ну, я бажаю ще більшої популярності саме для твого блогу. Дякую, навзаєм. І, ну, сьогодні те, що актуально, я бажаю тобі здоров'я.